поважне видання The New York Times каже про те, що ця битва, вона там фактично відбулася. Ну, звичайно, що New York Times, вочевидь, там видніше. А що скажете ви стосовно того, що біля Бахмуту зараз відбувається? Ну, я б сказав, що ми продовжуємо боротися Бахмут. Ще, ну, не буду казати, що нічого не втрачено, але ще битва не закінчена. Ми, як і раніше, вважаємо Бахмут і всю Донеччину Україною, тому ніколи не зупинимося і будемо відбувати. Те, що зараз відбувається на флангах, ну, ми робимо майже те, що робили російські війська, тобто обходимо їх з флангів. І я думаю, ще тиждень, і вони посипляться, і будуть робити те, що вони вміють робити дуже гарно, тобто бігти з Бахмуту і всіх околиць. Тому битва за Бахмут – це м'ясорубка, в якій ми перемололи, я думаю, більше ніж 20 тисяч орків. Найкращі частини, на наш погляд. Так, ми втратили там хлопців, але це принципове питання. Ми не віддаємо ніякі міста, в тому числі місто-герой, місто-фортеця Бахмут. А, так, до речі, пане Ярославе, те, що вже там почалися, я так розумію, якісь, принаймні, розмови про те, що путінський кухар Пригожин відводить своїх терористів звідти, це може говорити про певні процеси, які розпочалися? Пане Ярославе, мене чути? Ну, звісно. Звісно, я думаю, армія Вагнера не потрібна ні Путіну, а Пригожин все ж таки розраховує її використовувати ще в Африці та на Ближньому Сході, тому він готується до відходу, тому що розуміє, що його, якщо не доб'ють українські воїни, його доб'ють свої ж російські війська. Тому він все підготовлює для того, щоб достойно, ну, в кавичках, в лапках, вийти з Бахмуту. І почав він це місяць назад, знаємо, своїми заявами про те, що йому не вистачає і патронів, і боєприпасів, і снарядів, і нічого не вистачає. Потім була заява, що вони відходять від Бахмуту, і тут вже остаточно, що вони вийшли звідтіля, бо, ну, іншого виходу немає для того, щоб зберегти своє реноме в очах російського суспільства, вийти достойно і продовжити своє існування живим. Ну, так, ну, у них свої, бачите, уявлення про гідність. До речі, дуже багато сьогодні з'явилося повідомлень про якісь табори тилові, нібито. Пригожин про них, принаймні, повідомляє, каже, що своїх терористів туди відводить. Я так розумію, що рашистські ці пропагандисти, чи так звані воєнкори, як їх, не знаю, коректно назвати, бо в мене тільки нецензурні слова щодо визначення цих людей на зараз є. От, і кажуть, що вони почали переміщатися в ці тилові табори. Маємо відео, зараз коротко на нього подивимося, повернемося до обговорення. Ну, от бачимо, що кудись летять вони, кудись прийшли, складно зрозуміти, що це за місцевість, але ось такі ці, як їх визначили рашистські ці так звані воєнкори і терорист Пригожин, тилові лагеря, куди його терористів зараз переміщують. Ну, ознаки бачимо національні, національного складу, так, хто зараз в цій терористичній організації, яка називається приватна військова компанія, воюють. Ось так вони облаштовані. Ну, в принципі, за теж Донеччина, скоріш за все, північ Донеччини, соснові ліси, там така природа є характерною. Пане Ярославе, що скажете? Що це за піонірські лагеря? Чому ці тилові вони вирішили облаштувати якісь, я думаю, місця? Так, вони вважають, що вони свою мету виконали, то вони умивають руки і відходять. Ну, ще раз нагадаю, що Вагнер був заточений не за те, щоб воювати, а за те, щоб мародерити, вбивати мирне населення, що вони і зробили і в Сирії, і в Центральноафриканській Республіці. Тому, я думаю, вони і продовжують це робити, їм треба зберегти найбільшу кількість особового складу, тому вони і об'явили це. І для того суспільство об'явило, що ми закінчили операцію, ми відводимо, у нас нічого немає, ніяких снарядів, нічим воювати. І для повідомили своє керівництво, тобто Міністерство оборони, не дивлячись на те, що вона називається приватною армією, все ж таки це постачання, вся логістика, це армійська логістика, тому вони всіх повідомили і зараз відходять для виконання інших завдань. Інше завдання я вже перерахував вище,
Ну, нічого дивного, територія Донеччини дуже велика, тут дійсно все, куди вони перемістилися. Ну, я думаю, на якісь бази відпочинку, яких на Святогорській землі... Піонерські табори, так, цілком це може бути. Там піонерлагері займаються. А так, от до речі, ті, хто туди переміщуються, це ті, хто, вочевидь, вижив, тобто це ті найманці, які були в цій ПВК Пригожина, оцих зеків, яких пускали просто хвилями цими м'ясними штурмами, там немає. Хто там може бути зараз присутній? Ну, ми трошки перебільшуємо, розумієте, воно так називається. От, треба було назвати проще, а він назвався Вагнером, Чайковським і так далі. Воно звучить нібито трошки підвищено, але... Мені здається, що на сьогоднішній момент там погано одягнені, погано обучені, це ж такі зеки. Всі, хто вижив, як вірно ви сказали, вище тут ходять, а вижило дуже небагато, і це, на їхню думку, щасливі люди, які вибрались з пазурів українського лева на волю, вижили якось. Але я думаю, ми їх догонимо, і смерть неминуча, і всього Вагнера, і російської армії. А, так, до речі, знаєте, це ще дуже цікаву інформацію ці російські так звані воєнкори-пропагандісти розповсюдили про те, що нібито в районі Бахмуту Донецької області група мобілізованих в'язнів скоїла кілька вбивств і самовільно покинула зону боїв. Посилається Владимир Романов у своєму телеграмі на це. 30 колишніх ув'язнених з якоїсь роти Z дезертували з позиції зі зброї. Під час дезертирства злочинці вбили 3 військовослужбовців, 2 цивільних. А наскільки мають місце ось такі явища у рашистів? 3 військовослужбовців російської армії? Я так розумію, що так. Ну, тисну руку, молодці, треба більше вбивати. Ну, як? Ну, вони і так розуміли, що ці люди не наслідують якихось високих моральних, тому будуть вбивати, гвалтувати і так далі. Вони брали саме для цього. Ну, те, що воно повернулось проти них, ну, вони, я думаю, теж очікували, що можуть бути такі випадки. Тому тут не спрацювали їх загранотряди, сходили там більш досвідчених воїнів, які їх вдало не розстріляли, відбули, я так розумію, прямо навпаки. Зеки вбили своїх конвоїрів і втекли. Ну, це класика жанра. Подивіться на кінематограф російський, там таких випадків мільйони з детальним описом, як треба діяти. Тому вони діють так, як їм зручно, так, як їм звично, так, як у них заведено на Росії. Угу. Так, і знову ж таки, якщо говорити про наслідки цього всього, то пам'ятаємо, що Пригожин якось робив заяви, коли ще він вперше оголошував про те, що нібито там своїх цих буде терористів відводити, тоді причиною було те, що йому нібито там нападу їхні боєприпаси не дає, то він казав, що на зміну прийдуть оці тікток-війська Кадирова. Я так розумію, це питання знято на сьогодні, бо остання інформація, що туди кадрові військові російські заходять. Ну, знаєте, ми кадирівців не бачили дуже головному мініатюрах, де можна знімати. Ну, дуже велику територію вони зруйнували, і знімати свої ролики тіктока, ну, дуже багато місць існує. Тому мені здається, вони не в тилах, не в глибоких, то відійшли вже давно в Чечню і там готуються до боїв з російською армією за дерибан розділеної Росії після війни.